Вітаю! Як зменшити тепловтрати в оселях? Понад 7 сотень вже вивезли з поля бою поранених захисників і захисниць Вінницькі Багі. Реконструкція майбутнього інноваційно-технологічного простору «Кристал». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Злам «Київстару» створив нові умови для інтернет-шахраїв. Зловмисники створюють у месенджерах фейкові боти та розповсюджують фішингові посилання під приводом компенсації та інформування про терміни відновлення роботи сервісів оператора зв'язку «Київстар». Працівники кіберполіції просять не переходити за сумнівними посиланнями, а інформацію про компенсації від компанії брати лише з офіційної сторінки «Київстар». З моменту вчинення масштабної кібератаки на оператора мобільного зв'язку почастішали випадки розповсюдження публікацій у соціальних мережах, а найчастіше у месенджері Telegram, щодо компенсації грошових коштів громадянам та інформації про терміни відновлення роботи сервісів «Київстар». Це нова шахрайська схема. Таким чином зловмисники намагаються отримати персональні дані громадян. Тому, переходячи за таким посиланням, вам запропонують ввести персональні дані, дані свого облікового запису, банківської карти чи логін та пароль входу до веб-банкінгу. Таким чином, вводячи такі дані, ви автоматично повідомляєте їх зловмиснику по той бік екрану. Інформацію про компенсацію та терміни відновлення рекомендується брати з офіційних джерел, а саме на офіційній сторінці у Facebook. Вона має бути верифікована, про що свідчитиме синя позначка біля назви облікового запису. Також на офіційному порталі «Київстар», «Київстар.ua» та за номером 466. Перевірка радіаторів, вікон, дверей допоможе визначити джерело тепловтрати у кожній оселі. Вінницька міська рада вкотре нагадує мешканцям про способи, які допоможуть вберегти тепло в будинках. Вже другий рік поспіль опалювальний сезон Україна розпочала в умовах повномасштабної війни проти російських окупантів. Місто намагається бути максимально готовим до можливих блекаутів та надзвичайних ситуацій. Адже ворог у будь-який момент – може відновити терористичні обстріли критичної інфраструктури. Працівники теплопостачальних підприємств доклали чималих зусиль для того, аби підготувати місто. І закликають вінничан берегти тепло у власних оселях, під'їздах, багатоповерхівках, аби зменшити тепловтрати. Вкотре наголошуємо і акцентуємо увагу саме на ощадливому споживанні енергоресурсів. Це не тільки питання теплопостачання, це є питання енергоресурсів, пов'язаних з побутовими споживачами, з споживанням електроенергії. Оскільки ми розуміємо і пам'ятаємо минулий опалювальний період, наскільки ворог руйнував енергосистему України, що відбувалося в кінцевому результаті, це відповідні блекаути, планові аварійні вимкнення електроенергії. Відповідно, це все пов'язане і відображається на тому споживанні обсягів електричної енергії, а відповідно в опалювальний період є значний дефіцит електроенергії, що зобов'язує нас зменшувати споживання. В іншому випадку, якщо ми не будемо ощадливо відноситись до енергоресурсів, відповідно будемо мати проблеми, пов'язані з плановими аварійними вимкненнями електроенергії. Понад 7 сотень вже вивезли з поля бою поранених захисників і захисниць Вінницькі Багі на своїх поперечних ношах-лежанках. Багі – це невеликий легкий автомобіль високої прохідності на передовій. Ними підвозять боєкомплекти, евакуюють поранених. Нещодавно ще 28 таких автівок волонтери відправили на допомогу військовим. Волонтери власноруч створюють бойові машини, використовуючи запчастини старих «Жигулі». Їх люди віддають задарма. Завдяки цьому вартість багі не перевищує 110 тисяч гривень. Якби такої допомоги не було б, то вони коштували б щонайменше 160 тисяч гривень. Військові самі замовляють машини та за зібрані між собою гроші викуповують їх. В середньому на рахунку кожного багі є щонайменше по десятку врятованих захисників. Їх завдання – захищати права та свободи громадян України незалежно від статі, віку, релігійних чи політичних поглядів. Бути неупередженими, щоб ухвалити законні і справедливі рішення. Чи не щодня на їхніх терезах правосуддя опиняються людські долі, бо від матеріалів слідства та рішень суддів і присяжних залежить те, яким буде вирок.
15 грудня відзначають День працівників суду. І з нами на зв'язку Тетяна Шемета, секретар судової палати з розгляду цивільних справ, суддя-спікер Вінницького апеляційного суду. Я вас вітаю, пані Тетяно. Доброго дня вам. З початку повномасштабної війни чи з'явилися нові теми для справ? І які? Так, звичайно, з'явилися нові теми. Нові справи – це так звані справи про воєнні злочини. Особливо, звичайно, це стосується суддів, які розглядають кримінальні справи, але це є така визначальним зараз рисою нашого судочинства, що з'явились справи, пов'язані із посяганням на територіальну цілісність, недоторканність України, державна зрада, колабораційна діяльність, виправдовування визнання правомірною і заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, ухилення від призову на військову службу. Тобто це ті категорії справ, яких фактично до початку повномасштабного вторгнення не існувало. І тут, можливо, буде цікаво, але одним із таким визначальним і цікавим є те, що, наприклад, в справах про посягання на територіальну цілісність України і недоторканність України, це стаття 110 Кримінального кодексу України, нашим апеляційним судом розглянуто 14 таких справ. Причому 12 справ, причому 10 із таких справ – це були справи, які стосуються депутатів Державної Думи Російської Федерації. І наш апеляційний суд є одним із перших в Україні, який розглянув ці справи вже в апеляційному порядку. Тобто не лише суди першої інстанції, а й наш уже розглянув. І ми сподіваємося, що наступний крок – це буде розгляд таких справ вже Верховним судом. І буде випрацьована одна єдина якась практика в такій категорії. Дякую вам. А чи важко завжди залишатися неупередженим? І чи часто хочеться стати на чиюсь сторону і когось підтримати? Так, цікаве дуже запитання. Воно, напевно, більш морально-етичне, ніж професійне. Але якщо з професійної точки зору, то, ну, звичайно, судді – це люди. І, звичайно, ми маємо свої емоції, свої вподобання і своє якесь негативне ставлення до того чи іншої події чи особи. Але суддя, одягаючи мантію, він наче відсторонюється від отих всіх емоцій, які можуть висловлювати і виявляти звичайні люди. Вступаючи вже на посаду судді, складаючи присягу судді, вона так і звучить, що суддя урочисто присягає українському народові об'єктивно, безсторонньо, неупереджено, незалежно, справедливо та кваліфіковано здійснювати правосуддя. Тобто, вдягнувши мантію, ти перестаєш бути звичайною людиною, ти повинен бути безстороннім і послуговуватися лише приписами закону. І інколи це бувають надзвичайно важкі рішення. Які справи за цей рік, пані Тетяно, ви запам'ятали найбільше? Розумієте, тут, напевно, важко теж визначити, які справи. Кожна справа, вона індивідуальна. Ми розуміємо, що за кожною справою стоять живі люди. І за кожною справою це чиясь доля. І від її вирішення залежить дуже багато чого саме для конкретної людини. І тому, ну, сказати, що якась справа менш важлива, якась більш важлива, не можна. Кожну справу переживаєш, кожну справу намагаєшся об'єктивно і емоційно вирішити і прийняти рішення у відповідності до закону. Дякую вам щиро, дякую за те, що включилися і з нами поспілкувалися, з глядачами. Я вас вітаю, ваших колег, із Днем працівників суду. І нагадаю, що з нами на зв'язку була Тетяна Шемета, секретар судової палати з розгляду цивільних справ, суддя-спікер Вінницького апеляційного суду. Вже 11-ту мобільну лазню передає міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб захисникам на фронт. Саме цей лазнепральний комплекс розробляли індивідуально, і він суттєво відрізняється від інших. Нагріти воду тут можна і на твердому, і на рідкому паливі, і на електроенергії. Лазня досить потужна, адже за день у ній може помитися до півсотні людей. Ще вона дуже тепла і витримує мінусові температури. У ній також можна випрати та висушити одяг.
лазню встановили на автомобіль, який є досить маневреним та витримує великі навантаження і розбиті дороги. До виготовлення лазнепрального комплекту долучилися 14 громад області. Всі мобільно-пральні комплекси передаються тільки для військовослужбовців, які виконують завдання на лінії зіткнення і поряду. Сподіваємося, що це в певній мірі полегшить такі побутові моменти і спростить їх вирішення. І працюємо далі над тим, щоб підтримувати наші Збройні Сили України. Вже кілька місяців триває реконструкція майбутнього інноваційно-технологічного простору «Кристал». Після реконструкції у інноваційному хабі з'явиться 1000 робочих місць. Аби швидше завершити роботи, будівельники працюють без вихідних. Реконструкцію розпочали ще до повномасштабної війни, але були змушені зупинити. Тепер її відновили, і це стало можливим за підтримки донорів та іноземних партнерів. Сучасний простір для молоді, для реалізації їх найкреативніших ідей та впровадження нових технологічних рішень, а ще новий майданчик для залучення підприємців та інвесторів невдовзі з'явиться у Вінниці на території колишнього заводу «Кристал». Це фактично такий інноваційно-технологічний простір, де будуть залучені стартапи, різні малі та середні підприємства, саме в інноваційному напрямку. І ми передбачаємо, що тут буде створено до 1000 робочих місць. Мало того, я хочу сказати, що сьогодні навіть на цьому етапі будівництва за цією адресою вже працює віртуальний офіс, і вже 3 релокованих підприємства зареєструвалися саме по цій юридичній адресі. Реконструкцію приміщення заводу розпочали ще у 2021 році, але через початок Великої війни роботи призупинили, а цієї осені завдяки тому, що Вінниця виграла грант від німецької урядової компанії та ПРООН у межах тематичного проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», роботи відновили. До цього проєкту долучилися ПРООН і GIZ, німецька урядова організація. І ми виграли грант в розмірі 800 тисяч євро саме на реалізацію цього проєкту. Свого боку ми також виділяємо відповідний ресурс, аналогічно за близько 40 мільйонів гривень. За проєктом тут передбачено створення офісних приміщень, публічних просторів та техцентру для знайомства дітей, підлітків та молоді з наукою. Завершити роботи планують до кінця 2024 року. Людмила Левченко, телеканал Вінниччина. Чорний, зелений, червоний, жовтий та навіть синій – усе це різні види чаю. Влітку охолоджує, а взимку зігріває, а ще позитивно впливає на здоров'я. Тонізує, покращує травлення та нормалізує тиск. Чай є одним із найстаріших напоїв в світі. 15 грудня – Всесвітній день чаю. І детальніше про користь напою у нашому наступному сюжеті. Візьміть, будь ласка, чай. Дякую. Чашка запашного теплого чаю спокусить навіть найстійкіших, навіть якщо ви щирі поціновувачі інших напоїв. Наш колега Владислав Гемба надає перевагу ароматному чаєві. Любить чорний, зелений з різними фруктами та цитрусовий. Щоранку і навіть протягом дня може випити 2-3 чашки. Я надаю перевагу чаю, адже каву я не люблю, мені не подобається її смак. Взагалі я надаю перевагу чорному чаю і листовому, крупнолистовому. Я знаю, що чай є дуже хорошим тонізуючим засобом. Зимою, якщо його пити з цитрусовими фруктами, з льодом, це дуже хороший тонік. Він насправді, якщо зробити крепкий чай, він буде впливати на організм так само, як кава. Тобто ви так само прокинетесь, так само будете бадьорими весь день. Чай – рослина унікальна, має сотні смакових відтінків. Лікарі кажуть, напій має здатність знижувати ризик серцевих та онкологічних захворювань. Уповільнює процес старіння, нормалізує тиск та покращує настрій. Чай багатий на вітаміни, антиоксиданти, але їхня користь швидко може перетворитися на отруту, якщо ви неправильно будете чай заварювати та споживати. Натуральний чай набагато смачніший, тому що він йде з натуральних фруктів, перемелитих з цукром або з медом. Він більш корисніший і вітамінний. Багато любителів чаю, крім заварки, додають в улюблений напій імбир, спеції, лимон або шматочки апельсина. Варять також чай і на молоці. Багато країн мають свої традиції чаювання, і напій впродовж тисячоліть залишається одним з найулюбленіших на землі. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усичова, телеканал Вінниччина.
І це була вже вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд, і бажаю вам спокійних вихідних.